самі собі комунальники під Одесою невеличке село показало, що можна зробити завдяки небайдужості та креативу. Як жителі Крижанівки рятували власний пляж, бачив Андрій Анастасов. Ще 3 роки тому тут було суцільне болото, купи водоростей, сморід та очерет. Відновити куточок Чорноморського узбережжя вирішили громадська організація рибалок Крижанівки, сільрада та місцеві жителі. Під час суботників розчищали ділянку від сміття, завозили ґрунт, зміцнювали схили. Начали засаджувати склони, почали завозити пісок для увеличення пляж на території. Мух, хто ще може? Один чоловік говорить, я не можу працювати, я готов оплатити трактор. Другий говорить, я не можу оплачувати, я готов прийти, варити, копати. І от таким образом ми об'єднилися. Коли врешті-решт відвоювали берег у моря, вирішили створити набережну та спеціальні зони для відпочинку. Наразі тут проводять заняття з парусного спорту для дітей, для більш дорослої молоді – турніки та волейбольний майданчик, а для малюків передбачили затінок з басейном та каруселями. Замостили набережну, дивимося, не вистачає зонтиків. Создали зону отдыха, посмотрели, людям нравится, сделали экран. Показываем в 9 часов вечера мультики для детей, потом фильмы для взрослых. Все это бесплатно. У нас уже появился стимул, у нас много идей, мы еще хотим много-много сделать. И все это на голому энтузиазме. У благоустрой не вкладано ані копейки бюджетных коштів. На набережной встановили фонтаны с культурами, высадили кущі юки. У штучному ставку лілії та японські коропи. Відпочивальники з усієї України вражені та навіть долучаються до спільної праці. Действительно, просто с удовольствием помогаем поливать. К вечеру, когда так прохлада наступает, и водой так пройтись, полить деревья, посмотреть, как они веселеют, зеленеют, тоже приятно. У сільраді кажуть, можливо, це складніше, ніж долучати до розвитку інфраструктури інвесторів. Проте є величезна перевага. Потім не доведеться нічого віддавати комерсантам в оренду. У нас настільки багата країна, у нас настільки прекрасні люди, які хочуть жити в нормальному державі, достатньо тільки одного бажання. Появляються тисячі можливостей. От, дивіться, на пляжі скільки у нас сьогодні відпочиваючих. Точно от така набережна буде йти, вимощена далі 800 метрів. Саме тому жителі Крижанівки закликають усіх відстоювати громадські території власних населених пунктів, а чиновників просять підтримувати подібні соціальні ініціативи. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.